Урочиста програма на честь привітання педагогічного колективу зазвичай об'єднує на святі і вчителів, і учнів школи. До цього дня готуємося разом із учнівським колективом. І їхні щирі, теплі, вдячні слова свідчать про те, що посіяні нами зерна добра, розуму у їх душах проростають щедрим зерном. Школярі підготували насичену програму для тих, хто сіє зерна знань у серцях юних поколінь. Тому педагоги почули чимало віршів, що гріють душу. Кохані мої, озирніться довкола. Не буде любові, не буде нікого. Ні долі, ні мрії, надія помре. Так пригадайте, шановні мене. Красива любов, а як буде краса, то світ не врятує, волю та зла. Хай доля учительська красною буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі, здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде ваше життя, щоб ладилось все і велось до буття. Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса. У цій обухівській школі багато вчителів, котрі присвятили не один десяток років свого життя педагогіці та попри складнощі сучасного освітнього процесу, не розчарувалися в роботі. Майже вже 30 років педагогічного стажу викладаю українську мову і літературу. Дуже люблю свій предмет, люблю дітей, люблю школу. Найбільшого покликання в житті я не бачаю іншої професії, ніж професія вчителя. Крім того, завідую кімнатою музею Андрія Саміловича Малишка. І оця енергія, яка надає мені школа, ці діти, вони для мене займають більшу половину мого життя. Тому що вони дають можливість мріяти, дати бачити майбутнє, не таких, можливо, вже темних фарбах. Дарували школярі своїм улюбленим вчителям пісні про український народний символ калину і знайомі мелодії, виконані на акордеоні. Для вчителів-іноземників вітання англійською – найкраще підтвердження майстерності педагогів. Порадували своїх вчителів і юні гімнастки. Вони із задоволенням демонстрували свою гнучкість та вправність. Підготовлений до Дня вчителя святковий концерт надовго запам'ятається усім педагогам першої обухівської школи. І програма мені сподобалась, і саме свято сподобалось. Це молодці. І сьогодні я вдячна за цей концерт, який ми побачили. Відчула цю неповторність дитячих виступів, їхня безпосередність, їхнє бажання привітати вчителям і подарувати найдорожче з них любов їхніх маленьких дитячих сердець. І ще раз усіх вас із святом. Та не лише привітання від вдячних учнів чують учителі у день свого професійного свята. У цей святковий день дуже приємно подякувати представникам влади, які не забувають нас ні в дні свята і завжди розуміють наші освітянські проблеми. Від ім'я педагогічного колективу виношу щиру подяку голові Обухівської районної державної адміністрації Рафальському Ігорю Олексійовичу, голові Обухівської районної ради Шафаренко Анатолію Миколаївичу, Обухівському міському голові Мельнику Володимиру Олександровичу за те, що щиро нас вітають з професійним святом і за те, що наші освітянські проблеми завжди від них мають підтримку і допомогу. І хоча День учителя лише раз на рік, важливо те, що вихованці школи завжди пам'ятають і шанують своїх вихователів. Марина Кочкіна, Олексій Козир, Олександр Довбуш, студія БАРТ.